На передовій сьогодні один армієць загинув і ще один зазнав поранення. Ворог гатив 5 разів, зокрема з ракетного комплексу біля Мар'їнки. Тож наші дали гідну відсіч і знищили відомий пост терористів «Терекон Крокодил». Саме там ворог розташував ПТРК. Володимир Михайлов дізнався всі подробиці. Оцей участок прострілюється. Вон, одразу бачите, от постріли. Одразу ж відповідно. От стіна. Бачите, скільки настріляно? Звідти туди. На околицях Мар'їнки військовий пояснює небезпечні місця. Позавчора відкрилася міна 82. Та вчора зранку терористичні війська геть знахабніли, вгативши по українських позиціях з артилерійських установок. Прилетіла якась артилерійська штука і розвалила нам стіну. Це вдень, ввечері, зранку? Зранку. Це один постріл і все? Чи було кілька? Кілька пострілів було в нашу сторону. Там були приходи в полю і тут. Армійці пояснюють, обстрілом бойовики намагалися відвернути увагу від терикону, де терористичні війська розгортали протитанковий ракетний комплекс. Ворожа зброя, на яку армійці давно чатували. В смузі відповідальності бригади противникам був застосований протитанковий ракетний комплекс, яким було знищено автомобіль та загинув один військовослужбовець бригади. Тому командування бригади визначило завдання щодо розвитку, пошуку і знищення відповідних розрахунків ПТКР противника. Цей терикон українські військові давно прозвали «Крокодил». Укріпрайон бойовиків, який 4 роки поспіль не давав спокою ані захисникам Мар'їнки, ані мирним жителям. Терикон «Крокодил» була одна з найбільших баз терористичних військ на підступах до Мар'їнки. Там був розташований і спостережний пункт, і склад з боєприпасами. Вкрай важлива точка для бойовиків. Вони на териконі – це свого роду, як бастіон якийсь. Тобто воно знаходиться на висоті, вони звідти все дуже добре проглядають, і там було досить багато позицій, і, в принципі, цілий укріпрайон. І побачивши, що на «Крокодилі» бойовики знову розгортають ПТРК, армійці почали діяти. Були підняті відповідні сили засоби для її ураження. Ого, чітко. Вогнева точка бойовиків була знищена з перших пострілів. Та вогонь від ураженої цілі перекинувся на російські боєприпаси. Там, походу, був доволі такий великий склад, тому що воно вибухнуло пару раз, і раз так вибухнуло, що аж перевалилося на цю сторону терикона і почало там горіти. У них там звідти працювало БМП і танчик, тому, може, вони і хоронили БК до цієї техніки. Горіло та вибухало у бойовиків від вечора аж до самого ранку. Тепер ворожі позиції відновленню не підлягають. Можливо, для жителів Мар'їнки це шанс, що по місту буде менше обстрілів. У 8-й годині вечора, з 8-ї до 9-ї, воно почало диміти. У 9-й годині вечора там з'явився вогонь. З 9-ї до 11-ї десь приблизно так, що почали вибухати снаряди і прилітали навіть осколки в нашу сторону. Володимир Михайлов, Роман Щербаков, Микола Назаров. Факти ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.